Без розрізів, крововтрати і ускладнень. У першій міській лікарні Черкас тепер оперують, як у найкращих клініках світу. Хірургічні втручання на шлунку та кишечнику роблять за допомогою нової медичної техніки. Її придбали за спонсорські кошти і тепер активно використовують. Відтак, перебування пацієнтів у лікарні звели до мінімуму. Олена Берестенко далі. Для Андрія операція на шлунку почалася і закінчилася за півгодини. По тому одразу додому. Ніякої реабілітації чи психологічної травми. Прокинувся, все вже було гаразд. Сказали, що все зроблено, навіть і не повірив, що вже так все легко, швидко, безболісно відбулося. У цій лікарні намагаються звести перебування пацієнта у їхніх стінах до мінімуму. За спонсорські кошти придбали фіброколоноскоп та гастроскоп. Апарати японського виробництва дозволяють не лише видаляти новоутворення шлунково-кишкового тракту, а й діагностувати смертельно небезпечні хвороби. Поліпи, які ми виявляємо, вони також відносяться до певної міри до передонкологічних проблем. І видаляючи поліпи з допомогою цієї техніки, ми практично робимо профілактику онкозахворювань. Доброякісні новоутворення шлунково-кишкового тракту можуть переростати у злоякісні пухлини та кровотечі, пояснює лікар, а тому їх необхідно видаляти. Щороку в Черкасах діагностують більше 100 випадків захворювання на рак шлунку чи кишківника. Тож, чим більше такої апаратури буде в лікарнях, тим вищі шанси на життя у черкасців. Олена Берестенко, Віктор Наточий, Віка новини.